Вітаю вас! Сьогодні я хочу вам розповісти або поділитися своїм досвідом використання альтернативних джерел освітлення – це ліхтарики з сонячними батареями. Цим я зустрівся ще в лютому місяці, коли навколо Чернігова йшли бої, чулися вибухи, літали снаряди, і на третій день пропав газ, через неділю пропала вода і світло. І довелося перебиратися вже в підвал і жити деякий час при свічках і при різних там каганцях. Їжу готували на мангалах, на вулиці, освітлення були, як кажу вам, свічки. І тоді я зрозумів, чого мені не вистачало, від чого я відмовляюся на протязі років, коли була можливість придбати якісь альтернативні джерела освітлення. Я маю на увазі якісь ліхтарики. Про ліхтарики, які працюють на батарейках, я відмовився і зараз відмовляюся від них, тому що освітлення достатньо тільки на 2-3 години. Далі, якщо нема батареїк, то ліхтарик вже і не придатний. Крім того, що кожен ліхтарик не одна батарейка, а 3-4. І це дуже дороге задоволення. Бачите ціни, які на сьогоднішній день є. Тому я прийшов до такого висновку, що потрібно десь придбати ліхтарики на сонячних батареях. Перше, що мені попало в руки, це був садовий ліхтарик, який я придбав в епіцентрі ЛВВК-011С. Це садовий ліхтарик. Але він на сонячних батареях. Їх я взяв 3 штуки. Як позитивний момент, сонячна батарея – це дуже багато разів ви можете її заряджати. Є відбивач – це направленої дії. Далі стойка, яка крепиться до землі, її можна використовувати як ручку. І позитивним моментом є перемикач. Можна включати і виключати. Це дуже добре, тому що дуже багато ліхтарів працює тільки з настанням темряви, вони автоматично включаються, потрібно чи не потрібно. Цей варіант дозволяє вам користуватись ним безпосередньо, вже коли є необхідність. Як недолік, я можу вам сказати, це тільки 3 діоди і освітлення не дуже сильне, він не потужний. Оце саме головне, що я вам хочу сказати, цей ліхтар не потужний. Заряджається цей ліхтарик десь на пряме сонячне світло 7 годин, працює порядка 8 годин. Чим більше часу проходить, тим більше світло тускніє і вже дуже погано і видно. Але на першу чергу, спочатку, він вам може і знадобитись. Це такий. Головний його плюс, я вже сказав, це перемикач. І інше, що він коштував на той час 140 гривень. Вибачайте, але на сьогоднішній день в епіцентрі такий же самий, я вже бачив, за 195 гривень. А зараз ми перевіримо, як він світить в темряві. Другим придбанням, знову ж таки, на сонячних батареях, але дуже цікава модель. Назва її ліхтарик-подушка. Він надувається. Отакий ось ліхтарик. Перше, він водонепроникний. Їм можна користуватися безпосередньо в дуже велику зливу, в дощ. Якщо він навіть впаде в воду, то він не промокне. Це ліхтарик Lumen 8. Може працювати в 4 режимах. Перший 10, 20, 30, 40 і все. От працює ось 10 люмінів, ось 20, ось 30, ось 40 люмінів. А коли виникає якась ситуація і потрібно, щоб був пульсуючий світло, то працює в такому ось вигляді. Як позитивний момент, до нього можна було б віднести, він водонепроникний. Далі. Є кнопка включення-виключення, є 4 режими роботи. Він працює безперервно 12 годин, заряджається від сонця. На сонці він повинен бути десь не менше, ніж 7 годин, тоді він заряджається 100%. Він не тоне, якщо навіть впаде в воду. А до таких ось недоліків до його можна було б віднести, що він коштує 600 гривень. Але, повірте мені, це недорого. За батарейки ми переплачуємо не менше. Але дуже потужний
і дає дуже гарне освітлення. Наступний предмет, який я хочу вам показати, це мій найулюбленіший ліхтарик кемпінговий, який має назву MH5800T. Це китайський ліхтарик. Він буває різних кольорів: золотистий, синій, зелені, чорні. Різниці нема. Чим він мені подобається? Тому що він, знову ж таки, це на сонячній батареї. Він може працювати як лампа, він може працювати як ліхтарик, але важливим є те, що він може заряджатися як від сонця, так же він може заряджатися і від електричної мережі 220 вольт. І ще є гарною особливістю те, що він працює як повербанк. Зрозуміло, що зарядки хватає десь на дві зарядки телефонів, але все одно це найкраще для зарядки мобільного телефона, чим шукати якісь генератори по місту або якісь акумулятори, вистоювати черги. І якщо він розрядився, то на сонці він знову через 7 годин він набирає 100% зарядку. А якщо ви працюєте, заряджаєте через електричну мережу, то у вас через 3 години він повністю заряджається. Давайте я вам покажу, як він працює. Ось такий ліхтарик, він працює в темряві. Це як лампа. Якщо як ліхтарик, то він працює знову ж таки. Все. Працює він безперервно на протязі до 10 годин. Як недолік, ну можна сказати, що коштує він десь порядку 700 гривень. Ну, знову ж таки, є різні модифікації. Я зустрічав в інтернеті і 450, і 1200 гривень. Цей я придбав за 700 гривень. І я дуже-дуже задоволений цією ось технікою. Ну, і тепер я хочу вам показати той варіант дорогий, але, на мій погляд, непрактичний. Це використання акумуляторної батареї. Акумуляторна батарея ми придбали ще задовго до бойових дій, тому що в нас іноді взимку пропадає електрика і зупиняється насос газового котла, тому ми підживлювали за допомогою батареї. Десь до 10 годин безперервної роботи це влаштовувало. Його можна використовувати теж як альтернативне джерело освітлення, але для цього потрібні деякі прибори. В даному випадку це інвертор фірми Winpex. Простий, нічого складного нема, але ну, досить таки ефективний. Знову ж таки, Китай. Значить, як працює? Підключаємось червоний до плюс, чорний до мінус. Ну, як для прикладу, візьмемо лампу настільну. Підключається світло, включаємо. Запрацював, все, лампа працює, такий все одно чином. Виключаємо, бажано лампи десь ледівські або якісь інші, ну, економні лампочки. Тому працює десь на акумуляторі до 24 годин, можна одна лампочка працювати. Але ситуація, коли акумулятор виробив свій ресурс, підзарядити його нема можливості, і тому все це залишається мертвим грузом. Якщо потрібно підзарядити, я використовую ось такий от зарядний пристрій. Коштує порядка 700 гривень пускозарядний. Це повністю автомат, підключається стандартно, плюс на плюс, але потрібна електрична мережа. Автоматом виставляєте, в інструкції тут все сказано, виставляється стандартний по показанню акумулятора, зарядка струму 1 ампер, і він автоматом під час заряджання перескакує на ту потрібну, вже на 4 і так далі, і так далі. Я їм вже користуюсь, більше року і дуже задоволений. Оце такий варіант. Але знову ж таки кажу вам, 1500, 700 гривень, 750 гривень, десь порядка 3000 потрібно віддати за
10-12, а може десь 20 годин безперервної роботи. Тому, підводячи підсумки, я хочу вам сказати, що сонячні батареї – це найкраще. Не обов'язково використовувати тільки в критичних ситуаціях, коли вже нема світла. Десь на вулиці, як ліхтарик його використовувати, десь кудись там підвал спускатись, кудись іти. Інші якісь варіанти можуть бути в нічний час, щоб тут чергове освітлення не було, не включати по всьому дому світло. Можна користуватись. До того моменту, коли не почались бойові дії, все відкладав. Це дорого, це не потрібно, це шкода грошей. На сьогоднішній день я бачу, що на цьому економити не потрібно. Ну, це все, що я вам хотів вам сказати. Дякую за увагу. До побачення.